Потужна злива рік тому в лічені години перетворила місцеві потічки на потужні ріки. Вода заливала обійстя, з гір вона несла і гілля. Пані Марія – одна з тих, кому негода завдала немалих збитків. Каже, тоді родина втратила весь врожай. Картопля, фасолі, цибуля, капуста. І все знищено було. Сеці, все-все. Все сталося дуже швидко, розповідає жінка. Оскільки її хата стоїть прямісінько біля потічка, вся вода, що текла з гір, за кілька годин була на її ділянці. Коли отако збирається буря, от того літа було великі зливи, за 2 години прийшла злива, і нас затопило, заткало, тут така труба протікає в ріку, затопило, ужас, що не робило. З того взимку теж, теж літ все зібрався, теж заткало трубу, то все тепер добре, що зробили, трошки розширили, почистили, і раз на даний момент нічого такого нема, що... Спокійно спимо трошки. Зараз русло потічка розширили та укріпили габіонами. Завдяки цьому вдасться захистити не одне дворогосподарство, каже голова села. 26 червня внаслідок сильних зливових дощів піднялася вода в річках і було підтоплено сусідні житлові будинки. Тут потічок він був неочищений, захаращений сміттям, захаращений. Ну, не побутовим сміттям, а такі дерева. Ну, ми то розчистили, взяли, розчистили, зробили такі підпірні стінки, щоб запобігти подальшому підтопленню дворогосподарства. Є в селі ще одна проблемна ділянка. Тут потужна течія, що несла з лісу гілки та поламані дерева, руйнувала переправи. Габіонами берег тут укріпили, поки що лише з одного боку. За кошти сільського бюджету встановили новий міст. Після минулорічної повені міст через цей потік довелось демонтувати. Натомість поставили новий. Ця конструкція вже розбірна. Тож у разі необхідності переправу можна як знімати, так і знову встановлювати за зовсім короткий час. Зараз у планах відновити ще одну переправу трохи вище за течією. Зробити це планують вже спільно з лісівниками, які обіцяли допомогти, та продовжувати укріплювати береги.